Сьогодні в Україні величезне свято. Хто знає, як воно називається? Успіння Пресвятої Богородиці. Ні, я не планую його запроваджувати в нашу церкву. Просто константую факт, що весь народ сьогодні святкує успіння. Це слово передає момент смерті. І воно не означає, що Марія всла. Ми всі туди успіємо. Воно передає ідею засинання. Ця назва передає те, що вона безболісно перейшла на той світ. Протестанти, в тому числі євангельські християни-баптисти, не перейняли цілий ряд свят з традиції православної чи католицької, не того, що вони якісь, а в силу різних причин. Насамперед, через те, що вони відсутні у новому заповіті, немає жодних біблійних упоминань. Це по-перше. По-друге, не прийняли через те, що традиція повна легендарними ідеями. Наприклад, одна з таких легендарних ідей це те, що Марія, вмираючи, захотіла, щоб апостоли явилися на похорон її. А Господь розіслав всіх апостолів по всьому світу. Ну, от Господь послав Хмарки, і всі апостоли зібрались на її смерть. І, власне, знаючи дух і суть новозаповітніх послань, ну, не то, що ніякої критики, воно і глузду не піддається, але це є шматочок народного вірування. І врешті не прийняли, тому що є певне напруження доктринального порядку згідно вчення нового заповіту. І все ж, друзі, чого я про Марію згадав. Я надихнувся цим днем і думаю, треба з вами поговорити про Марію. Крім того, в її особі, Матері Ісуса, є неймовірний скарб, життєвий, якого ми можемо навчитися. Так я абсолютно переконаний, що як жінки, так і чоловіки мають чого навчитися в Діви Марії. В Марії Мами Ісуса це точніша назва, тому що, ставши мамою, вона перестала бути Дівою. І крім того, згідно Писання, в неї були інші діти. І Марія, як Мати Ісуса, вона. Її образ не змальований дуже яскраво в новому заповіті. У нас немає її образу портретного, немає ні одної риси лиця, яке б автори підкреслили. В неї немає нічого е, зрозумілого з її такого душевного світу, Скупі рядки Євангелії. і все ж вони дозволяють нам поглянути, дотикнутись до соби і навіть більше того, взяти життєві уроки, що я хочу далі зробити. Ми знайомимося з дівчиною Марією на сторінках Євангелії від Луки. Це сталося за 9 місяців до народження Ісуса. Дівчина Марія на той час уже була заручена. У єврейському порядку це дуже серйозно. Це означало, що у вас. Вже не може бути ніяких контактів з іншими хлопцями. Це означає, що у вас вже є визначений наречений, і це означає, що ви незабаром одружитесь, але спати, поки вам ще рано разом. Категорично рано. До одруження. Такий був єврейський порядок. До речі, якщо би хтось раптом захотів розірвати такі стосунки тільки через офіційне розлучення. Бо заручені вважалися е, дуже високо шанувалися двоє людей. Погодилися об'єднати свої шляхи в один. І ось до цієї дівчини ми не знаємо, скільки їй було. Дівчата єврейські рано виходили заміж. В принципі, на Близькому Сході дівчата дозрівали швидко. 13-15 років це був нормальний час для одруження. В українській культурі, звичайно, це зарано, але там це було е, нормально. Ми не знаємо, скільки було Марії: 13, 15, 16, 18, Вона була юна. І ось до неї являється ангел. Ангел, архангел навіть Гавриїл за спеціальним посланням, прийшов і каже, радій, сповнена благодаті! Господь з тобою, благословена ти між жінками. Вона стривожилась від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: Не бійся, Марії, ти знайшла благодать у Бога. Я не знаю, чи ви коли-небудь озадачувались питанням, чому Марія? Чого Бог вибрав Марію? Чого от саме Марію? Тисячу жінок, тисячі дівчат були в той час. Кожна з них мріяла стати матір'ю Месії. Євреї тисячоліттям чекали, що народиться Визволитель. І цей визволитель просто врятує їх. На той час вони ще й були під окупацією римською. Вони чекали ще гостріше в часи окупації, вони ще більше молили Бога про визволення, про Месію. Чому Марія? Я за своє життя релігійне багато чув ідей. Хтось сказав, мені пояснював, давав читати книжки, що це того, що Марія з особливого роду. Вона побожна дівчина, вона не просто побожна дівчина, вона народилася в родині дуже побожних батьків. Її тато, і її мама були такі благочестиві, просто нереально благочестиві. І вони її так благочестиво зачали, благочестиво народили, благочестиво виховали. Вона була приготовлена для цієї місії. Хтось каже ще далі: в неї й прабатьки були дуже благочестиві. І, взагалі, весь її шлях приготовлений хто з нас століттями завчасно. Інші казали, Господь просто вибрав її, бо вона заслуговувала, вона жила свято, вона любила Бога, вона любила Слово Боже, вона навіть е, ходила з батьками в храм, хоч від дівчат цього не вимагалося. Вона, Слово Боже, вчила на пам'ять, вона шанувала Бога. І коли Господь рішив, що пора народити Сину Божому, він глянув, і у нього навіть не було сумніву. Ось ця, вона просто відрізняється від всіх святістю і побожністю. Якщо й комусь судилося народити Ісуса, то це саме їй, бо це ж видно з небес, що вона просто е, інша. У словах Ангела є відповідь, і нам варто на них звернути увагу. Радій, сповнена благодаті. І потім Він каже: Маріє, ти знайшла благодать, ти знайшла благодать. Радій, сповнена благодаті. В слові благодать є відповідь, чому Бог вибрав Марію. Слово благодать українці сприймають дуже специфічно. Я не знаю, як ви, але я слово благодать чув в такому контексті, коли він чи вона щось смачного з'їли, сонечко світить, вітерець віє, пташки співають впереді хвильки моря або гір і таке благодать. Я в такому контексті чув це слово. Ще це слово благодать, коли студенти приходили, коли я викладав в семінарію, щоб я проявив благодать і не оцінював їх згідно того, як вони написали свою роботу. Тобто благодать означало поставити не два, а хоча б три чи чотири. Ось благодать я так само чув в контексті, коли хтось щось отримував несподівано якийсь подарунок. От він його не чекав, а тут йому подарували матеріальне щось, таке, що можна помацати, і корисне воно, і от це благодать. Всілякі контексти благодаті, але це не має спільного з тим, про що автори нового заповіту кажуть, коли пишуть про благодать. Біблійне благодать означає незаслужену милість. Незаслужена милість. Тобто ти отримуєш від Бога щось таке. На що ти не заслужив би ніколи ніяким чином? Навіть дарунок даруючи, він завжди в нас оприділений. Ми, дарунки наші, визначаємо степеню знайомства, значимістю подарунків, які ми від цієї людини отримали, степеню важливості цієї людини у минулому, теперішньому чи майбутньому, нашим смаком, натхненням і настроєм щодо тої людини, конкретно взятої. Благодать. Означає незаслужений милостивий дар згідно Божої суверенної волі. Він визначає, як він хоче. І ніякі родоводи і заслуги не мають значення. Так, друзі, я хочу сказати, що у вибранні Марії значення мала Божа благодать, а не її заслуги. Марія знайшла благодать у Бога. Їй подарована була ця милість. Виявляється, багато з тих тисяч дівчат могли стати матір'ю. Але Господній вибір впав на неї. Виявляється, у вибранні нема заслуги людини. І те, що Бог до нашого життя доторкнувся, теж нашої заслуги немає. Знаєте, в чому є якась доля, можливо, доля нашої заслуги? Коли ми подаровану благодать приймаємо і гідно з нею поводимось. Тому декілька життєвих уроків від Матері Ісуса. І перший урок це мужньо прийми своє покликання. Яке покликання було Марії? Господь вибрав цю дівчину, щоб вона стала провідником, щоб через неї світ побачив син Божий. Бог, духовна істота, особова особа. Він мав побачити світ у матеріальному тілі як людина. І ось Бог вибирає Марію, щоб через неї ця місія зреалізувалася. Я не знаю, що відчувала Марія. Будучи молодою дівчиною, на неї спадає неймовірна місія. Неймовірно захоплива, неймовірно очікувана, але неабияка місія. До речі, ця молода дівчина доволі прагматична. Вона каже до Архангела, а як це станеться? Я ж тут з Йосипа, ще не його не спала? Як це станеться? Вона молода, але вона знає, звідки діти беруться. Ангел відповідає. Дух Святий зійде. Мій розум зразу працює. Я коли-небудь до цього раніше отак Дух Святий сходив, щоб без чоловіка зачинати? Ні. І в мене такого ніколи не було. Марія могла б думати. Але в чому і неймовірна ось така гідна уроку прийняття це віра Марії. Вона. Почувши пояснення ангела, не розуміючи все достременно до кінця, каже, ось я, Господня раба, нехай буде мені за словом твоїм. Вона приймає покликання. Господь через посланця пропонує, вона приймає. Був даний їй вибір. Вона мала хвильку, щоб уточнити і щоб прийняти рішення. І вона приймає рішення. Друзі, нам дуже важливо дивитися за Марією, тому що Бог і нас кличе. Когось кличе послідовником, когось уже послідовника кличе до справи, даючи доручення і місію. І ось отримати Боже благословення, Боже покликання, Божу благодать не означає отримати зелене світло. До речі, Марія теж це розуміла. Зважте, коли Марія погоджувалася виконати цю місію, знаєте на що вона погоджувалася? Її розум добре все це диктував, бо її питання говорить. Погоджуючись на пропозицію, вона погодилася завагітніти до шлюбу. В українській культурі в старі часи та й в сільській культурі зараз це криво сприймається. Покритка дитина, яка народилась поза, до шлюбу чи поза шлюбом, байстрюк. І інші слова, які определяють таке зневажливе відношення до дівчини, яка загуляла чи загулявша. Фактично, ангел їй пропонував ось такий дещо кривий шлях. Вона знала, що її чекає трошки, в повній мірі ні, але по тих питаннях зрозуміло, що вона розуміє. Тому, друзі, бути Божим обранцем це однозначно блаженство і радість, але це страждання і біль, тому що благодать не означає звільнення від негараздів. За свої багато років служіння в церкві я різних людей бачив. Хтось казав, що він приходить сюди, бо хоче, щоб його діти росли в хорошій атмосфері. Одна жінка казала, що вона тут, бо хоче, щоб чоловік був нормальний і не ходив наліво. Хтось хоче, щоб знайомі були більш-менш нормальні, хтось добре себе відчуває, оточений друзями і добрим товариством. Хтось приходить в церкву, бо вважає, що ну, він ж буде ходити в церкву, там якусь жертвувати, і тоді Господь Бог буде милосердніший і буде захищати від якихось. Поганих випадків, здоров'я подавати, і багато хто навіть, щоб Господь Бог бізнес беріг, щоб він розвивався, щоб ніяких не було перепон. Тобто людина, йдучи до Бога, до церкви, вона розраховує на те, що буде від цього якісь дивіденти. Бог буде захищати, охороняти, буде розсовувати перепони, перешкоди, і в людини буде все йти краще. Друзі, Божа благодать, це не означає. Божа благодать не звільнює від негараздів, труднощів, біди, болі, страждання, але Божа благодать означає, що Бог буде з тобою в кожній ситуації. Бог не забере тебе від ситуації. Але Бог з тобою пройде тяжку долину, біду твою, гори твоє, страждання твої. Бог не захистив кожного християнина. В Ірпіні прийнято питати, ну як твоя хата уціліла? Слава Богу, так. І мене одного дня це обурило. Я все чекаю відповіді: слава Богу, ні. Що значить слава Богу, так? А в кого поцілило, то Господь там промахнувся недогледів, віра була замаленька, чи що? Хто сказав, що Боже благословення це тільки завжди збереженість і захищеність? Ні одного такого натяка в Писанні ми не знаходимо, включаючи життя Марії. Тому, друзі, Божа благодать, це сила і здібність пройти будь-який негаразд. Бог з тобою його проходить. Це перший урок. Другий урок. Архангел, який розмовляв з Марією, упам'янув Єлизавету. І ось Марія почула інформацію, яку в собі втримати не можна, і розказати нікому теж не можна. До речі, я себе озадачив питанням. Цікаво, чи поділилася Марія з Йосипом? Ні? А може, поділилася? Хтось скаже, ділилась, хтось скаже, не ділився. Е, я насправді по тексту писання мені виглядає, що не поділилась. Ключ у відповідь Євангелія від Матвія, перший розділ. В першому розділі видно, що не ділилася. Бо коли Йосип про це довідався згодом, він одразу рішив розлучення. І ще й швидко. Є інформація, я вам скажу, яку ти не розкажеш просто так. До речі, вони ж в ті часи такий був порядок, ніхто не зустрічався, здибаток не було, телефонів мобільних не було. Вони домовлялись про шлюб, а потім женились. І вже, по ходу, потім вже і вчилися жити, приймати і любити. Ось. І, власне, з ким було поділитись, батькам таке не скажеш. Нормальній людині скажеш, що ти від Духа Святого перша реакція. Ну, зараз би спитали, що ти курив чи пив. Бо тоді я не знаю, що питали. Ну, на тверезу голову це не приходить нормальній людині. Як таке може бути? До речі, не християни завжди, якщо бралися за віру, висміювали найбільше непорочне зачаття. Ні одній нормальній людині, це на голову не налазить. Тому кому це скажеш? І ось Марія збирає пакунки і йде до родички в гості. Це кілометрів 120 на пішки з Назарета спуститися десь аж до Єрусалиму, обійшовши Самарію, яку євреї не заходили. Це був шматок дороги. І ось вона приходить, приходить до своєї родички, вітається з нею, і тут відбувається щось не за програмою, не за розкладом. Вона, Єлизавета, тільки почула слова Марії привітання. в неї Вона була вагітна. Це було чудо. Вона, стара жінка, завагітніла. Це виходило за всякі норми того часу. І ось коли вона почула привітання, дитя зашевелилось в ній. І вона наповнюється Духом Святим. І вона починає говорити прямо Марії в лице. Ти благословенна між жінками, благословенний плід утроби твоєї. Що Марія комусь проговорилась про вагітність? Нікому. А звідки ця жінка знає? Досвід. Звідки? Ну Деколи буває, що жінки викупляють, коли хтось інший за вагітні, і є певні зовнішні ознаки. Але слухайте, що далі Марія говорить. Звідки мені, щоби до мене прийшла мати мого Господа? І дальше. Говорить ем, Єлизавета, як почула я твоє привітання, з радощі вже ворушилась дитина в моїй утробі, блаженна ти, а тепер увага, блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. А от про віру Марії ніхто не міг знати. Це було чудо. Дух Святий відкрив Єлизаветі, про що ніхто на світі не знав, крім Господа Бога, Його посланця і, і ось самої Марії. Отак От покликання може працювати. Бог відкриває тобі тему спасіння всього світу через тебе. Ти чуєш це, погоджуєшся, але не розумієш, як це може статись. Взагалі, буде це не буде. Точно ангел сказав, чи не точно. І тут звичайна земна жінка говорить тобі точно вточно слова архангела, і ці слова співпадають. Мені здається, що в Марії серце, немовби, який тягар звалився. Я не знаю, чи йому мучили сумніви. І я допускаю. Тому що я знаходжу Марію дівчиною віри. Вона вірила. І коли людина вірить, її досягає часом сумнів. Послухайте, сумніватися може тільки віруючий. Той, хто не вірив, ніколи ні в чому не сумнівається, він не вірив. Якщо ви вважаєте себе релігійним, але нормального толкового сумніву вірі у вас ще не було, то я сумніваюся у вашій вірі. Правдива віра завжди допускає більший чи менший сумнів. Часом він прострелює в розумі. Часом народжується щось в серці. Часом ти чуєш якесь слово атеїста чи людина, яка розчарувалася у вірі. Ти чуєш. Ти ніби парируєш, але в серці в розумі, щось зашпортується і розвивається. Власне, люди віри, знають, що таке сумнів. І ось тут таке неймовірне підтвердження. Друзі, ми всі з вами, які маємо покликання являти Христа світу, теж зазнаємо сумнівів. І коли Господь відкриває нам величні речі і дороговкази внутрішньо, Він обов'язково це підтверджує через звичайних земних людей. До речі, коли Марія пережила ось такий божественний дотик, і Єлизавета підтвердила те, що вона почула від Ангела, з Марією відбувається радісний момент. Вона надихається, вона починає хвалити Бога. Величає душа моя Господа і радіє мій духу Бозі, спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди мене заблаженно вважатимуть, бо великий вчинив мені Всевишній його ж імення святе. Маріїна пісня це одна з найзнаменитіших пісень, які вивчають християни по всьому світу. Після молитви «Отче наш» – це мабуть найзнаменитіший уривок, який вчать на пам'ять величає душа моя Господа. Мене в цій пісні вражає те, що Марія. Цитує Писання. Вона виказує свою глибинну віру в Бога. В цьому гімні виражена найглибша сокровенна віра. І де звідки ця віра? А ця віра заснована на текстах Писання. У Молитві Марії бачимо. Бачимо слова Анни, Матері Самоїла. У молитві Марія бачимо уривки з Псалмів. У молитві Марії бачимо молитви, уривки з пророків. Марія знає слово Боже. Вона знає його на пам'ять. Вона про нього роздумує і коли її наповнює радість і хвала, ось ця її молитва хвали компілюється, укладується з різних шматків священного писання. Її віра побудована на священному писанні. Цей урок я назвав віра то рівновага життя. Ми знаємо слово рівновага, певний стан нерухомості є різні протидіючі. Різнонаправлені сили, і зберігається рівновага, таке стійке положення в просторі. А ще рівновагою ми називаємо такий стан спокою, коли при переживаннях зберігається спокій. І ось зберігати рівновагу це не втрачати терпеливість, не втрачати самовладання, не втрачати спокій, коли приходить в життя трагедія, втрата, біда, а з другої сторони є віра. Вона вирівнює і людина тримає баланс. Я не знаю, до речі, іншого способу втримати життєву рівновагу як без віри. Віра, як на мене, це єдине, єдина, що здібне тримати рівновагу. Але не просто, друзі, віра. Віра, яка дозволяє утримати рівновагу, має міцну основу. Вона на щось дуже конкретне впирається. На надійне впирається. Якщо віра не має надійного джерела основи, вона не може утриматись. Чому? Ти повірив щось, це розвалилося і куди твоя віра пішла? Туди, вслід слід за тим, що розвалилося. Якщо твоя віра не вперлася у Бога Творця. Отця Сина і Духа Святого, якщо твоя віра не вперлася в Бога відкритого в Писанні, твоя віра надмірно хитка. І коли прийде біда криза, ти я, до речі, зараз конфронтую з одним гаслом, яке я постійно бачу вірю в ЗСУ. Скажу чесно, я дуже конфронтую з цим гаслом. Поясню чому. В першу чергу я думаю про. Вісім років окупований Луганськ-Донецьк. Зараз окупований Херсон, Маріупіль, Шматок Харківщини. Ті люди вже мали б стати атеїстами по ходу, тому що в них віри не хватило. Ще я розумію, що кожен солдат вразливий. Техніка підводить, командири погані рішення приймають і, врешті. Під кулями гинуть солдати. Я не можу вірити в щось, що вразливе до життя. Коли я роздумую про нашу передову, я розумію, що те, що ми сьогодні збираємось, це тільки завдяки тому, що вісім років є солдати, які кладуть своє життя і командири. Вісім років ми маємо тут спокій за винятком. Лютого й березня, коли до нас найближче прийшли окупанти, то е для мене вони герої. Для мене вони люди, які неймовірні в тому, що вони роблять. Я глибоко шаную сім'ї, які віддають своїх чоловіків, татів, синів на передову. І тому я би сказав, моя віра опирається, я вірю в Бога. А про ЗСУ я молюсь. І шукаю способів, як допомогти хлопцям, які мають конкретні потреби. Мені важко вірити в те, що обмежене життям, обмежене спроможністю. Уловіть мою думку. Мені виглядає, що наша віра має бути зосереджена на щось вічне. Щось безумовно найнадійніше. Тому віра Богу, а для ЗСУ молитва і допомога. На першому служінні був солдат, який з передової вернувся, і він попросив мені передати, каже, солдати на передовій не вірять в ЗСУ, вони вірять в Бога. Там на лінії фронту перед лицем смерті щоденної, ти шукаєш вірити в щось, що перевершує твою вразливість. Твою силу, що є незрівняно сильнішим. Тому віра мусить мати міцний, надійний ґрунт. Хочу привести ілюстрацію ще одної жінки у 20 столітті, мабуть, одної з найвідоміших мати Тереза, чи як її повне ім'я Аньєза Гонджебоядзю Албанка, народилася. В північній Македонії втратила тато 8 років, тато захищав незалежність Албанії. І з дитинства виховувалася в християнській католицькій традиції, любила розповіді про місіонерів <кхи> і 12 років посвятила життя Ісусу. У 18 вона вже поїхала на місію. Спочатку повчилася в Англії і далі відправилася в Індію. Її біографія потрясаюча. Я скажу, якщо ви не читали, дуже рекомендую почитати біографію мати Терези. Вона, перше, що почала робити, викладати в школі і бачити дітей і біду. Бідність, голод, страждання і смерть. Потім прийшла війна між мусульманами і індуїстами, індусами, і вона відчула покликання. Я повинна вийти з монастиря і допомагати бідним жити їхнім життям. І це моє покликання не скоритися, це означало втратити віру. Вона поділилась цим відкриттям, і вона отримала підтвердження цьому шляху, заснувала місію першим ділом. Це був притулок для тих, хто вмирає і не має де померти. Потім був притулок для безпризорних дітей. Потім це був притулок для прокажених, яких виганяли камінням вслід кидали. Вона працювала най... серед найбідніших, найнещасніших, серед таких, серед яких нормальні люди, яких цуралися, кидали і просто не могли з ними бути і поряд. Вона і в своїй місії мала таку ціль служити голодним, голим, бездомним, скаліченим, сліпим, прокаженим усім тим, для кого хто для суспільства не бажаний. Про кого суспільство не піклується, про людей, які стали тягарем для громади, від яких усі відсахуються. Через багато років життя у 100 країнах світу 500 організацій, які засновані. І натхненні матір'ю Терезою служили по всьому світу. Вона, служачи безпризорним, виховувала нове покоління індусів. Вона мала перепони, до неї були ворожі політики, Ход, комусь здавалося, що вона зневажає їхню батьківщину калькуту, бо погану славу ширить. Але той степінь біди і її втручання, і допомога тим, хто був поряд, залишила невідг... невідкладний слід. І недавно мені трапилося свідоцтво вченого одного, який в Америці він доктор і заслужений, і відкриття, і винаходи, а він вихованець ось цього села для бідних, для призорних дітей. Чому я її згадав? Я хотів привести приклад людини, життя якої вплинуло на все століття, але те, що вона робила, було натхненно її вірою. Колись, коли вона отримала Нобелівську премію, до речі, вона забула медаль у роздягальні, вона не мала такого видатного значення для неї. Журналіст, журналіста прислали з «Елле», жіночого журналу відомого, і вона за нею походила, подивилася, що вона робить, як служить. І ця журналістка в кінці дні, дня каже матері Терезі: Якби мені платили мільйон долар, я би цього не змогла зробити, що робите ви. Наша мати Тереса сказала, я б теж за мільйон цього б не зробила. Тільки через любов до Ісуса. Тільки через любов до Ісуса. І я вам скажу, що є речі, які визначаються тільки вірою в Ісуса. Цитата її. Ісус мій Бог, мій Пан, моє життя, моя єдина любов. Ісуса, люблю я всім своїм серцем, всією своєю істотою. Я все йому віддала навіть свої гріхи. І він перемолов їх в мені в ніжність і любов. Віра в Ісуса, переформатувавши її життя через неї і її послуг місії, привели до того, що була змінена доля сотень, сотень і тисяч людей, які повірили Христу і пішли вслід за ним. Ще один урок від Марії. Продовження попереднього, але я хотів його, захотів його виокремити. Ми зустрічаємося у е, Історії Різдва. Коли прийшли пастухи, розповіли, що вони побачили ангелів, хори, що вони співали, що розповідали. І написано: Марія складала всі ці слова до свого серця. Пройшло. Пройшло 12 років. Марія знов дотикнулася до ситуації, яку не зрозуміла, але яка відкривала Ісуса як Бога. І написано, Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. Два свідоцтва привернули мою увагу, коли я вивчав біографію Марії по Євангеліях. І, власне, в цих словах є щось, що вартне нашої дуже пильної уваги, зберігати в пам'яті Божі Слова. Зберігати в пам'яті Божі сліди в твоєму житті. Бог в твоєму житті діє, так само, як діє в житті Марії. Пам'ятати про них, це собі неабияк допомогти. Скажу вам, що зберігання Божих слів і пам'яті про Божі справи в тому житті це завжди зрощення віри. Бо, як казав Павло, віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Тому потребуємо розвинути звичку читати Слово Боже і вчити його на пам'ять. Читання Слова Божого відкриває нам Бога, бо ми зможемо спостерегти Бога в Слові Божому. Заучування на пам'ять дає нам е, цілі такі ясні уривки божественні, які формують і формулюють нашу віру і уявлення про Бога. Є люди, в яких дуже викривлене, фальшиве уявлення про Бога. І коли до них приходить біда, у них нічого не сходиться, у них криза. І я розумію, і скажу вам, що ця криза зв'язана з тим, що Бог у них не такий, як в Біблії, вони собі свого Бога придумали. Щось десь почув, щось десь відкрив, щось десь е, придумав і собі свого Бога збудував. І якщо ти не повіриш в Бога, як Він описаний в Біблії, ти придумаєш свого Бога, свою релігію. Друзі, ми з вами істоти релігійні, і ми не можемо жити без віри. Якщо ти не будеш вірити в живого Бога, ти повіриш в фальшивого, ти повіриш у байку, ти повіриш в цілий набір фантастичних ідей. Тьма киян повірили в 90-х роках в біле братство. Чого? Того, що Бога живого не вірили. Тьма народу мені колись траплялися люди, які вірили в Венело. Ні, це була не наука. Я з ними спілкувався. Я не бачив ще людей настільки важких в будь-якій розмові. Був тільки єдиний шлях. Треба було разом з ними повірити в НЛО і був тоді надій, можливість щось з ними далі говорити. Якщо ти не віриш в Бога, ти повіриш в будь-який фейк. Ти приймеш будь-яку сторону, ти придумаєш будь-який образ Божий. Тому нам потрібна віра, збудована на Слові Божому. Нам потрібна віра, яка від Слова Божого. І нам дуже потрібен. Пам'ять про Божі справи в минулому. І коли до тебе прийде криза, біда, біль, страждання чи смерть, коли тебе вразить в серце, і твоя віра захитається, розум почне дуже швидко шукати. А що не так? А як? І тут розум твій підтягує, о, а в мене була така ситуація, а Бог тут так зробив. А в цій ситуації Бог так зробив. Інша частина розуму згадає текст Писання. І приходить рівновага. Приходить рівновага. Бо твоя віра збудована на Слові Божому. Тому, за прикладом, Марії мусимо вчитися зрощувати цю віру. Ще один урок. Урок, зв'язаний з обмеженням. Три історії Євангелії просто о, такі знакові. Перша історія Ісусу 12 років. Вони прийшли в храм, Він перший раз в храм, досягнув повноліття. Батьки виконали ритуали, пішли додому. Ісуса нема. Де Ісус? Давай шукати. Найшли в храмі серед вчителів, книжників розмовляє про духовні речі. Що ж ти сину з нами зробив? А син каже: А де ж я маю ще бути? Мені належить бути в тому, що належить моєму Цеві. Марія не зрозуміла з Йосипом цим слів. Це було перше обмеження таке їхнє. Вони вже не розуміли свого сина. Згодом було весілля в Кані Галилейській. І коли Марія, уже віруючи, що Ісус Месія, Він може більше, ніж всі інші люди, попросила допомогти родині, Ісус поставив межу. Що тобі до мене? Тобто, приходив момент, коли Ісус прокладав межу, що Він як той, котрий посланий Царству Боже проповідувати, то в Царстві Божому нема родинних зв'язків, нема тата, мами, сестри, брата, кума. Там не можна договоритися, є божественна сторона і людська сторона. І далі така кульмінація це Марка, третій розділ, коли Ісус проповідує недалеко, зовсім недалеко від Назарету. А про Ісуса різне говорили. Хтось говорило, що Він. Єретик. Хтось говорив, що він викривлює і руйнує традиції. Хтось говорив, що в ньому живе демон. А хтось говорив просто, в нього не всі вдома. І так говорили про Ісуса, Він несамовитий. І Марія з братами прийшла забрати синочка додому. Мами таки можуть. Не важливо, що синочку 30, 40 чи 50 років. Вони готові попіклуватися всупереч волі синочкам. Щоб врятувати, щоб захистити. І коли Ісусу сказали, там прийшли, там тебе чекають, мама, брати і сестри. А Ісус, отак, тим, хто слухає Його, показує в приміщенні і каже, Той, хто Слово має, слухає, той мені мама, той мені брат, той мені сестра. Ні, Ісус не порушував п'яту заповідь. Но Ісус чітко давав розуміти в Царстві Божому. З Господом, а Він, Господь Бог, може мати справу той, хто приймає його вчення і приєднується як учень. Нема материнських стосунків, немає влади, мама закінчилася місією, яку вона виконала. І в Царстві Божому мама може бути, прийнявши свого Сина як Господа Бога для себе. Марія потребувала Спасителя, яким був Господь Ісус. Нам важко, друзі, приймати обмеження. І це нам треба навчитися. Є часом обмеження, які треба долати і йти вперед. А часом є обмеження, які допущені Богом, які є його маркерами. В когось це зв'язано зі здоров'ям, в когось це зв'язано з фінансами, в когось це зв'язано з можливостями, в когось це зв'язано з різного роду обов'язками, застереженнями. Нам треба чітко розуміти, ми маємо свої обмеження. Хтось не може зробити те, що собі намріяв, ми мусимо вияснити і чітко розуміти, ми обмежені, і нам їх треба прийняти. Зараз ми живемо в часі, де ми ще гостріше відчули ці обмеження. Ці обмеження не звільняють нас від виконання нашого покликання, але вони дарують нам цілий ряд життєвих обмежень. Передостанній урок. складний. Самий складний урок. Найскладніший. Цей урок пов'язаний з біллю. Коли болить, часом людина тратить навіть віру. Я вже говорив, що біль він такий, що він зачіпає все єство. Коли болить тіло, болить і душа, і дух. Коли болить душа за когось з рідних, близьких, то болить і тіло, все болить. І все ж біль залишається і вчителем, і екзаменатором. Бо твоя поведінка під час болю відкриває, ти здібний навчатися, чи все ти провалив все і ти відкинувся назад. Ти не розумієш, що і як далі жити. У євангелиста апостола Івана є вражаючий текст. У 19 розділі, він, котрий стояв поряд, міг написати ці слова. Біля Ісусового Христа стояла його мати, сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Біля його Христа. Друзі, в чому, в чому трагедія цього дня? П'ятниця, п'ятниця. Той, про кого сказало, що він визволить свій народ. Той, про кого Архангел сказав, що його царство не буде кінця, він безславно засуджений і вмирає найганебнішою смертю, яка існує в усій імперії на той час у всьому цивілізованому світі. Батькам важко хоронити дітей. Мені бабуся моя покійна казала, що це найгірше, коли батьки хоронять дітей. Я згідний це найгірше. Марія переживає ще гірше. Його сина не просто убивають, його убивають ганебно, його убивають насміхаючись, його ведуть через все місто, зневажаючи, той, котрий зціляв, дарував життя, годував, підтримував, проявляв неабияку неабияку любов навіть тим, які її ніяк не вартували. Це трагедія. Прока Єремії в плачі Єремії, такий рядок. Чи є такий біль, як мій біль? Багато хто з вас, який пережив справжній біль, може це повторити. Чи є такий біль, як мій? Марія могла ці слова багато раз проказати. І все ж зверніть увагу на ці слова Івана. Біля, Христа, біля Ісусу Христа стояли Його мати. Стояла це не просто слово. Це розповідь про жінку. Яка не лежала непритомна, яку відкачували, яка не рвала на собі волосся і одяг, яка не кричала на весь світ. Я бував на різних похоронах, і в моїй пам'яті є чимало похорон, коли ти бачиш жінок, які ледве тримаються. І коли доходить момент, і цей молоток вдаряє по цвяху, і от зараз ця труна буде лягати в землю. В цей момент щось виривається, нереальна істерика, плач, просто душероздираючий. Я був свідком таких речей, таке враження, що безнадія і абсолютна трагедія це не просто неадекватна поведінка, це людина на грані найбільшого розпачу, який тільки можливий. Я бачу цей розпач. І ось тому, коли Іван пише, що стояла. Він багато говорить. Він говорить про те, що вона, навіть нічого не розуміючи, що відбувається, вчиться далі вірити в темряві. І той дух, який підтримував в радісний момент, підтримує в трагічний. Важко переживати любов, кого, смерть кого любиш, але, ймовірно, саме від Ісуса вона й отримувала підтримку. Він звернув увагу її на Івана, Івана, на неї, потурбувавшись про майбутнє. Можливо, в Ісусових очах і тому, що він робить, не було приреченості і безпорадності, і це, можливо, її підтримувало. Можливо. А можливо, вона пригадала бо зберігала слова ангела, який казав, що для Бога немає неможливої жодної речі. Можливо, під Христом ці слова набули глибшого значення. Так чи інакше, це неймовірне чудо. Зачати Божого Сина без участі чоловіка. Це неймовірне чудо. Ну скажу: дивлячись на Марію під Христом, яка спостерігає смерть свого сина і при цьому всьому не розчаруватися в Бозі, а зберегти віру це чудо не менше. Багатьом з нас вже довелося пройти біль, і багато що з нас до нього дотикнеться. Ми живемо в час війни. Ми живемо в час втрат, і незрівнянна кількість болі вже прийшла і ще прийде в українські родини. Нам є чого навчитися в Марії, Матері Ісуса. І останній урок уроку покорення, смирення. Марію ми зустрічаємо після Воскресіння Ісуса. Ми не знаємо, чи Ісус з нею спеціально окремо зустрівся. Євангелисти про це ні слова не написали. Те, що він з Магдалиною зустрівся, написано, Петро Івану явився, написано, Фомі спеціально написано про Марію ні слова. Ми не знаємо. Так чи інакше, вона бачила його, тому що, ймовірно, вона, вона була з тим колом учнів 500, які бачили Ісуса і були свідками Його Вознесіння. Але Марію ми знаходимо після Вознесіння Ісуса в зібранні, в церкві, можна сказати. Десь 100-120 людей, чоловіки, жінки, вони чекають щастя Духа Святого. І ось Євангелист Лука отак дуже просто це записує. Усі вони, тобто апостоли, дообраний апостол, інші учні з Марією, Матір'ю Ісуса та його братами. Вони нарешті повірили, що Ісус Спаситель, їм було, до речі, найважче. Перебували однодушно в молитві. Мене зачіпає цей уривок не тільки тому, що він останній в новому заповіті про Діву Марію. Згодом, коли апостол Павло буде писати про народження Ісуса, він скаже про повноту часу і що син з'явився. Апостолів і Івана, і Петра, і, і Павла, вони мали тільки один об'єкт Ісус. Все решта не мало значення. Останнє свідоцтво про Марію ось тут. І я бачу в ньому неабиякий важливий урок для нашої віри. Правдива віра, правдиве благочестиве життя, пов'язане з смиренням і упокоренням. Ми знаходимо Марію однією серед багатьох, бо вона цей урок мала за життя вивчити свого сина вже дорослого. В колі послідовників немає близьких чи далеких родичів Ісуса, немає кумів, сватів. Тут існує тільки духовна родина. Де усі брати і сестри, і для яких володар і Господь це Господь Ісус Христос. І ось ця благочестива жінка. Вона приєднується до родини є частиною родини учнів Ісуса, для неї також Ісус є Господь і Бог. В ранній церкві, перше, друге, третє століття. Жодного виокремлення Марії. Ніякої духовної позиції, ніяких почестей, ніякої особливого значення. Чому? А тому, що вона Господня раба, яка виконала свою місію. Вона мені в цьому є просто видатний приклад. Господня раба, яка виконує те, що Господь на неї поклав. Вона ці слова сказала тоді на початку, коли дівчиною зустрілася з Архангелом. Я Господня раба. І ось вона зберігається до кінця життя. Ви скажете, а звідки прийшов культ Марії? З 5 століття, починаючи, зростає культ Марії. Див, таким співпаденням він попадає в епоху, де в церкву прийшло 90% язичників, для яких принципове було жіноче божество. Це епоха поширення чернецтва. Ці чоловіки, які відмовились від жінок, своєю єдиною жінкою і об'єктом поклоніння, вибрали саме Марію. І це епоха імператриць жінок, які понад усе відзначали жіночу особу у Євангеліях і намагалися її всіляко возвеличити. І так традиція церковна прийняла возвеличення тієї, яку не возвеличує Писання. Тому що для Писання неможливе возвеличення нікого, крім єдиного Господа Ісуса. І єдиного Бога через Ісуса. І нам дуже важливо навчитися вчитися від Марії, але об'єктом поклоніння зберегти Ісуса. Об'єктом молитв зберегти Ісуса. Об'єктом віри зберегти Ісуса, Отця і Духа Святого. Господь. Дивним чином працює в серці людини. І якщо ти любиш Ісуса, ти здібний виконати надзвичайну місію. Ще одна цитата від Матері Терези. Що для мене Ісус? Ісус це Слово, яке треба вимовити, світло, любов, мир. Ісус це голодний, якого потрібно нагодувати спраглий, бездомний, хворий, самотній, небажаний, прокажений, жебрак, сліпий, каліка. Ув'язнений. Ісус це людина з черствілим серцем, який якій треба допомогти Його пом'якшити. Дуже такий місійний погляд. Ісус у людях, які далекі, які в потребі. І от вона бачить своє життя, присвячене Ісусу в тому, щоб як до Ісуса відноситися до кожного потребуючого. Коли життя підкорене Ісусу, ти служити служителем. Господньої справи. Коли життя наповнене Ісусом, в тебе є стрижень віри, який тримає тебе в усіх обставинах життя, в тебе є посвята особі Ісуса, і в тебе є підкорення справі Ісуса, так як це зробила Марія. Тому, друзі, у нас з вами є покликання. Марія явила Ісуса світові, і ми покликані також Ісуса явити світові. Нам дуже необхідна віра і розвивати її так, як це робила Марія. Марія, зберігаючи в пам'яті дотик дотики Його Слово, ми мусимо вчитися приймати життєві обмеження і вчитися також через біль, тому що її ніяк, його, цю біль ніяк не викреслити з нашого життя. І для нас шлях Божий це шлях через упокорення. І нехай Господь допоможе нам. Отак, як Марія, яка виносила Ісуса під серцем, нам усвідомлювати себе як тими, які носять Ісуса. Він в нас живе. Якщо ти своє життя посвятив Ісусу, послідував за Ним через розкаяння, хрещення, ти носиш Ісуса. Він в тобі живе. І так як Марія Його явила світові фізично, то ми з вами. Являємо Ісуса нашому часу, нашою любов'ю, нашими вчинками, нашим благочестивим життям, нашим збереженням сім'ї, нашій допомозі потребуючому, нашій вірності Божому Слову, нашій, нашому відкритому серцю до людини в потребі. Ми сьогодні являємо Ісуса світу, і це наше покликання. І нехай нам в цьому допоможе Господь. Амінь.